Віктор Галасюк народився 28 серпня 1981 року у Дніпропетровську. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Вітаю всіх глядачів телекомпанії «Ера». Сьогодні від першої особи народний депутат України Віктор Галасюк. Я вас вітаю. Будемо вітаю говорити вас про металобрухт, медичну та пенсійну реформи. Я хочу встигнути обговорити з вами дуже важливі питання. І земельна реформа, ми традиційно з вами її обговорюємо, пенсійна, медична. Між тим розпочати з книги Еріка Райнерта, коли пише депутат на своїй сторінці, це подарунок безпосередньо мого вчителя, коли це ви вчилися, усесвітньо відомого економіста Еріка Райнерта. Де у вас випала така нагода? Дякую за запитання. Я хочу сказати, що я, як і мільйони людей у світі, вчився за його книгою, яку ви сказали, як багаті країни забагатіли і чому бідні залишаються бідними. І насправді Райнерт дає найбільш пряму і найбільш точну відповідь, чому одні країни багаті, а інші бідні. Тому що багаті ті країни, які спеціалізуються на правильних видах діяльності, які сировину переробляють готову продукцію і експортують готову продукцію, і цим вони забезпечують зайнятість населення, високі зарплати. Так робили колись Німеччина, Сполучені Штати Америки, потім Європа. Тобто це той процес, який називається індустріалізація. Ті ж країни, які залишаються лише експортерами сировини, то вони, на жаль, перетворюються на сировинні колонії. Тобто вони вивозять за кордон необроблену сировину. Люди, які не знаходять роботу всередині країни, вони змушені виїжджати за кордон, щоб там шукати роботу. І в результаті одні країни стають донорами сировини, інші країни спеціалізуються на багатстві, на технологічно просунутих інноваціях і так далі. Тому відповідь дуже проста. Країна, так само як і людина, має спеціалізуватись на тих видах діяльності, які здатна зробити її заможною, успішною, і щоб її громадяни не були емігрантами. Тому я думаю, що ті рецепти, які дає професор Райнерт, вони для України більш ніж на часі. І я бачу своє завдання як політика, як заступника лідера радикальної партії, як голови комітету промполітики, у практичному втіленні цих парад в Україні через конкретні закони. Через закон про ліс-кругляк, через закон про металобрухт. Я думаю, що ми сьогодні можемо про них теж поговорити. До речі, під час одного зі своїх приїздів в Україну Еріку Райнерту ставили питання, чому Європа нам не допомагає, чому активно не бере участь у наших справах. Він сказав про те, що тому що Європа настільки звикла жити в своєму комфорті, що вона зараз уявити не може, що Україна знаходиться в тому стані, коли Європа цей стан пройшла, коли вона була в цьому стані зародку. І він порекомендував Україні якомога голосніше кричати про свої проблеми, але, зокрема, мені цікаво було почути його думку про квоти. Він сказав, що жодні квоти вас не врятують. Квоти на постачання якихось видів їжі, продуктів в Європу. Він сказав, що ви, по-перше, вичерпуєте швидко свої квоти, по-друге, в принципі, ви не маєте права голосу в Європі. Як вам ця думка? А лишень, коли ми говоримо про квоти, як про перемогу до України? Ви знаєте, дійсно, квоти, розширення квот потрібно, але це дійсно не є панацеєю, і це Україну не зробить потужною, заможною. Да? Нам, по суті справи, потрібно робити те, що робили Сполучені Штати Америки понад 100 років тому, те, що робила Європа 70 років тому, те, що робила Японія 40 років тому. Тобто нам треба робити не те, що успішні країни радять нам сьогодні, а те, що вони самі робили, щоб стати заможними, багатими, успішними. Бо я абсолютно згоден з професором Райнертом, що Європі варто згадати післявоєнний час, 50-ті роки, коли Сполучені Штати Америки допомагали Європі, здійснювали план Маршала, через який не тільки надали масштабну фінансову допомогу, це за поточним валютним курсом, це понад 100 мільярдів доларів США було надано Європі, а фактично допомагали Європі провадити політику спрямовану на розвиток промисловості. Причому цей план Маршала, він був розпочати не одразу, йому передував так званий план Маргентау, який був абсолютно протилежний за змістом. Він полягав в тому, щоб позбавити Німеччину промисловості, але коли порахували його наслідки, що населення Німеччини, по суті, буде знищене, і країна, як така, перестане існувати, перетвориться просто на крихітну, слабку економічну країну, то Сполучені Штати Америки побачили, що це невигідно мати таку слабку Європу і не мати протистояння комуністичному блоку. Тому був прийнято рішення про реалізацію
реалізацію плана Маршала. І сьогодні, про це каже і не тільки професор Райнерт, ми відстоюємо це на політичній арені, сьогодні потрібен план Маршала по відношенню до України. І він полягає не просто в наданні якоїсь фінансової допомоги, а він полягає в сприянні Україні в впровадженні національної економічної політики. І це знов-таки стосується і мораторію на експорт лісокругляка, і підвищенню експортних мит на металобрухт і іншим політикам, які відстоює радикальна партія. Щоб у нас були робочі місця, виробництва, експорт, податки, а не щоб ходити по світу, як жебрак, за новими кредитами МВФ. Тобто це якісно інший зміст економічної політики. І ще все-таки процитую Еріка Райнерта. Зокрема, він сказав, ти, я не знаю, що вам потрібно робити, які слова вживати, щоб ви зрозуміли мене, що Європа зараз для нас – це як людина, яка тримає моркву перед віслюком. Просто, можливо, ви його поясните думку. Він сказав, вони вам кажуть, позбувайтеся своєї промисловості, займайтеся виключно сільським господарством, але це не вихід, каже Райнерт. І я не знаю, як вам пояснити, що ця морква, вона не справжня. Поясніть його метафору. Так, ну, насправді... Не кожен просто економіст, не кожен політик говорить такі речі, що нас елементарно обманюють. Але чи у всьому можна звинувачувати Європу в тому, що вона нас обманює? Ні, ви знаєте, я думаю, що насправді це завдання української влади, як поставити себе, свій авторитет, власну країну. Я думаю, що кожен бореться за свої інтереси, в тому числі Європа не виключення. Да? Що має на увазі професор Райнерт? Він має на увазі, що є така економічна теорія, яка сьогодні домінує, і багато закордонних радників по ній дають нам поради. Вони кажуть, подивіться, в чому сильна ваша країна. От в чому сьогодні сильна Україна економічна? Да? В тому, щоб продавати зерно, кукурудзу, продавати якусь примітивну сировину, самі дешеві товари, наприклад, від того ж металобрухту до лісокругляка, да? Зерно і кукурудзу. От ми в цьому сильні, і нам кажуть, давайте ви спеціалізуйтесь на цьому, на аграрному експорті, будьте успішною аграрною країною, але неможливо. Неможливо бути взагалі успішною аграрною країною. Ті країни, в яких найбільш розвинутий аграрний сектор, і в яких немає промисловості, вони є найбідніші, і голод буває тільки в таких країнах. Тому професор Райнерт каже, не дайте собі себе обманути ні владі, ні іншим країнам. Без власної сильної промисловості України немає нормального, гідного майбутнього. Для того, щоб подолати той розрив в рівні доходів, який існує між Євросоюзом і Україною, а я хочу наголосити, що цей розрив становить сьогодні 5-6 разів. І, на жаль, він не скорочується, а збільшується. Для того, щоб це виправити, потрібна якісна інша економічна політика. Подивіться, оце графік економічного розвитку України, ВВП на душу населення, да? А це Європа. Ви бачите, Європа йде догори, а ми, на жаль, тупцюємо на місці. І цей розрив між нами і Європою збільшується. Так от, євроінтеграція – це коли цей розрив буде зменшуватись. А щоб він зменшувався, Україні треба розвивати власну промисловість. Тоді буде держава жити за рахунок власних податків з розвитку, а не за рахунок подачок за кордону. Бо за ті подачки, за ті кредити від Міжнародного валютного фонду, від Євросоюзу, вони ж їх не просто так дають, вони ставлять умови. А ці умови переважно дуже невигідні Україні. Тобто умова відмініти, наприклад, ЄС каже, ми вам дамо 600 мільйонів євро, тільки відмініть мораторій на експорт лісокругляка. Тобто і вони не беруть до уваги, що ми порахували всі ефекти, і ми показуємо, що робочі місця плюс десятки тисяч, податки до бюджету плюс 20%, інвестиції в 2,5 рази зросли завдяки мораторію. Європа каже, відмініть, ви надало кредит. Це не в інтересах України. Чи МВФ каже, підвищуйте пенсійний вік, продавайте землю, тоді вам дамо чергових кілька мільярдів доларів. Дозволю, але це не в інтересах собі, України. Дозволю собі невеличку ремарку. По-перше, хочу вам зробити догану. Пошкодуйте найбільш уважних наших глядачів і слухачів. Ви показували вже цей графік росту. Правильно? Не повторюйтеся. Буду показувати його, доки нас не почує українська влада і завдяки в тому числі тиску українського суспільства. Нам потрібен результат, а не просто комусь щось показати. Аргумент сприймається. Бачите, ви навіть тому не почервоніли. Наступного разу я теж прийду з цим графіком. Вікторе, і друге. Я інколи пояснюю основи журналістики студентам. І вчора мала такий урок, і одна з дівчат, які я дала завдання, розкласти тематично проблему пенсійної реформи. Вона сказала, якщо б я мала змогу поставити питання Гройсману, я б його запитала. Тож ми будемо з МВФ розраховуватися за кредити пенсіонерами? Дівчині 18 років. Вона права, скажіть, будь ласка, чи вона вже рано почала маніпулювати як майбутній журналіст? Як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, я можу сказати як економіст, да? Можу сказати, в чому полягає сутність цієї реформи пенсійної, яку запропонував уряд. Ви згодні, що таке питання має право на життя? Воно має право на життя, якщо ми подивимося на результати. Бо якщо ця пенсійна
пенсійна реформа в своєму підсумку призведе до суттєвого скорочення чисельності пенсіонерів, ті, хто буде отримувати пенсії, то така постановка питання, вона абсолютно справедлива. Ви подивіться самі, проблема абсолютно об'єктивно існує з пенсіями в Україні. Да? По-перше, вони мізерні і так далі жити не можна. По-друге, в нас 12 мільйонів пенсіонерів і 9 мільйонів тих людей, які хто платять податки і внески до пенсійного фонду. Тобто є великий структурний дисбаланс і така маленька слабка економіка, як наша, і така тінізована, вона дуже важко може обслуговувати взагалі пенсійний фонд. Дефіцит пенсійного фонду 140 мільярдів гривень, 141 мільярд. Да? Тобто це катастрофічні суми. Тому реформа пенсійна безумовно потрібна. Але який її зміст? Уряд йде по найлегшому шляху. Вони подивилися, що грошей не вистачає, треба робити реформу. І те, що вони пропонують українському суспільству, по суті, якщо говорити чесно, відверто, напряму, воно полягає в скороченні, в виставленні таких вимог, згідно яких пенсіонерів в Україні стане значно менше. Ну, посудіть самі, коли пенсійний вік збільшується з 15 років до 35, на 20 років, не пенсійний вік, а страховий стаж. Страховий стаж збільшується на 15 років. Тобто це, ну, фактично надзвичайно високе підвищення, яке призведе до того, що пенсії будуть отримувати значно менше людей. Тобто частина людей просто піде на соціальну допомогу. А сьогодні ця соціальна допомога 949 гривень, декілька сотень тисяч людей отримує. Тому це неприпустимо. По суті, мова йде про обмеження доступу до пенсійного забезпечення. Замість того, щоб пропонувати рішення по суті. А рішення може бути тільки одне. Це зробити міцнішу власну економіку, це підвищити зарплатню за рахунок розвитку виробництва, це вивести економіку з тіні, це встановити більш справедливу тарифну сітку. Ви подивіться, коли сьогодні є люди, в тому числі в державних підприємствах, у кого зарплата мільйон гривень, наприклад. Да? Тобто, це що означає? Що сьогодні, а сьогодні є планка, на яку вище якої є єдиний соціальний внесок, не нараховується. Тобто ті люди, хто отримує мільйон зарплатні, вони платять до пенсійного фонду внески так, якби вони мали заробітну платню 42 тисячі. Тобто, фактично, з більшої частини своєї заробітної платні вони ні копійки не платять до пенсійного фонду. А потім прийде пенсія, да? І вони спитають, а де наша пенсія пропорційна до зарплати? От ми якраз у фракції Радикальної партії пропонуємо зняти це верхнє обмеження нарахування ЄСВ, пропонуємо зробити першочергову ставку якраз на розвиток промисловості, виробництва, більш того, передбачити... І це досить революційна пропозиція, щоб не тільки громадяни робили відрахування від своєї заробітної платні в пенсійний фонд, а щоб українські надра, які згідно Конституції належать народу, да, мова йде про корисні копалини, мова йде про інші природні ресурси, щоб за рахунок оподаткування оцих корисних копалин частину цих податків скеровувати в пенсійний фонд. Чому ми не можемо зробити так, щоб українські активи, які природні активи, які дані нам Богом, щоб вони створювали по суті, фундамент пенсійної системи України. Тому ми сьогодні це пропонуємо і уряду, і хочемо почути реакцію, тим більше, що подібна практика, вона була використана в тому числі в Німеччині. Колись в Німеччині скоротили на 3% єдиний соціальний внесок, і це створило багатомільярдний в євро розрив доходів бюджету. Щоб його покрити, підвищили екологічні податки, тобто податки на природні ресурси. Тому треба піднімати економіку, підвищувати заробітну платню, а не скорочувати чисельність пенсіонерів і збільшувати пенсійний вік, те, що вимагає МВФ і те, на що, на жаль, йде уряд в пошуках легких шляхів. Хочу звернути вашу увагу, Вікторе, на статтю дводенної давнини Юрія Панченко на «Європейській правді». Вона вийшла під заголовком «Квоти гинуть за метал. Між Києвом та Брюсселем назріває гучний скандал». Чому звернула увагу на цю статтю? Тому що кілька тижнів тому, коли ви були в цьому ефірі, ви дуже вихваляли законопроект номер 6382. До того ж, це ініціатива Радикальної партії. Так. Цей документ підтримали 260 депутатів. І конкретно про що йдеться, було продовжено на 2 роки дії збільшеного мита на експорт металобрухту. Ще 2 роки це мито складатиме не 10, а 30 євро за тонну. Між тим, поважний журналіст Юрій Панченко, він звертає увагу на те, що цей законопроект спричиняє скандал між Києвом і Брюсселем. Ви згодні з його аргументами? Ні, не згоден. І більш того, мене дивує кілька його аргументів і кілька ваших. Мене дивує позиція експертів і журналістів, які відстоюють не національний інтерес, а по суті в такій неприхованій формі борються за інтереси інших країн, принижуючи власну державу. Мене це абсолютно дивує, тому що я не тільки не соромлюся, я пишаюся тим, що я, як і Олег Ляшко, є одним з ініціаторів цього металургійного закону. І нагадаю, що вперше ми прийняли цей закон влітку минулого року. І
І сьогодні ми бачимо перші результати його дії. За 8 місяців дії цього металургійного закону на 30% зросле забезпечення сировиною металургійних підприємств. Не було таких простоїв декілька тижневих, які були до його прийняття. Наростили бюджетні надходження від експорту металобрухту в бюджет в 1,5 рази, незважаючи на те, що експортуємо менше металобрухту за кордон, а більше йде на вітчизняне виробництво. Більш того, зросли податкові надходження, бо тонна металу, яка йде, металобрухту, яка йде на експорт, вона приносить втричі менше податків, чим тонна, яка йде на переплавку на українських заводах. І цей закон, він дозволив вже за ці 8 місяців зберегти понад 20 тисяч робочих місць і понад мільярд доларів в торгівельному балансі країни. Це ваші аргументи. Він абсолютно корисний для України. Між тим, це ваші аргументи, аргументи радикальної партії. Чому тоді ЄС цю ініціативу назвало, що вона порушує дух і букву угоди про асоціації? А чого ЄС ставить під сумнів, наприклад, мораторій на експорт лісу-кругляка? Згадайте те, що ви казали, що пише професор Райнерт. Кожна країна відстоює свої економічні інтереси. Але я думаю, це не той випадок, коли ЄС має підходити з такою, знаєте, міркою до України. Тому що, по-перше, треба уважно прочитати нашу угоду із ЄС, із Світовою організацією торгівлі. Що там йдеться конкретно про металобрухт? Що там йдеться? Да. Безумовно, в нас є зобов'язання, згідно яких ми маємо тримати існуючий рівень мит, які на металобрухт становлять 10 євро на тонну. Але є в угоді з Світовою організацією торгівлі, вона лежить в основі нашої угоди з ЄС в тому числі, є конкретна норма, стаття 21, винятки з міркувань безпеки. І наша ситуація сьогодні в країні, коли проти нас відбувається військова агресія, коли частина території України незаконно анексована, коли сьогодні критичний дефіцит сировини для вітчизняних виробництв металургійних, а від них залежить забезпечення зброєю і технікою Збройних сил України, то в цих умовах ми абсолютно аргументовано виклали всі підстави, які дають нам можливість прийняти цей закон. Тобто ми підпадаємо під дію цих виключень, передбачених в рамках Світової організації торгівлі. Тому мене дуже дивує. Більш того, я просто не можу собі уявити, що серйозно, а не на такому, скажімо, політичному рівні таких заяв, Євросоюз може виставити Україні якісь претензії за те, що ми, по-перше, захищаємо власну національну безпеку, по-друге, робимо це у повній відповідності із духом, із літерою угоди Світової організації торгівлі нашими міжнародними зобов'язаннями. І це все в тому контексті, який відбувається. Тобто військової агресії, анексії, економічної слабкості України. Бо навіть якщо не брати фактор військової агресії, то те, що сьогодні відбувається в нас в Україні в економічній сфері, це загроза національній безпеці. Бо падіння експорту, зубожіння людей, шалене безробіття, еміграція з України – це все загроза національній безпеці. Тому ми, по суті, такими кроками, тимчасовими, недискримінаційними, ми виправляємо ситуацію. І більш того, я впевнений, що в кінцевому випадку це в інтересах не тільки України, а й Європи, щоб Україна була сильною і щоб Україна могла забезпечити власну обороноздатність і власний суверенітет. Вікторе, розумію вашу аргументацію. Ми ж тим, коли йдеться про домовленості, це означає, що сторони домовилися, і вони ці домовленості не порушують. Сергій Панченко, аргументи якого вам не подобаються, ви здивовані назвою статті, він каже про те, що європейську правду, джерела в Єврокомісії рік тому запевняли, що вони отримали чіткі гарантії про те, що підвищені мита діють лише один рік, і потім вони подовжені не будуть. І тут виникає питання, що Україна тоді, якщо вона дійсно це обіцяла, що не втрутиться радикальна партія, що мита не будуть подовжені, тоді Україна виявляється ненадійним партнером. Я розумію вашу аргументацію на користь країни. Але водночас, якщо підписана вже ця угода, прописані ці моменти, якщо Україна дає обіцянки, як же тоді, коли вона їх порушує сама? Я чую ваші аргументи, але я хочу наголосити, що це аргументи Панченка. Жодних обіцянок не було порушено, тому що якщо є якісь документи у пана журналіста, які стверджують про такі зобов'язання України, хай він їх покаже, але таких документів, не може бути, оскільки в парламентсько-президентській республіці тільки парламент може приймати рішення про введення або зняття мораторію на експорт кругляка. Тільки парламент може визначати підвищення або зниження експортних мит на металобрухт. І я, як очільник комітету промислової політики і підприємництва, можу вас запевнити, що жодних таких зобов'язань на себе парламент країни не приймав. Більш того, я одразу після того, як наш комітет розглянув законопроекти, звернувся до прем'єр-міністра України
щодо проведення офіційної нотифікації, тобто повідомлення країн з членів Світової організації торгівлі, наших торгівельних партнерів, в тому числі Європейському Союзі, про те, які ми маємо плани, чим вони обумовлені, чому це потрібно зробити в Україні, що це тимчасова норма, наскільки вона життєво важлива для нашої оборонки, для нашої промисловості, для нашої економіки. Я хочу, до речі, акцентувати, що дія цього закону, вона дуже важлива для кожного українця, а не тільки для металургів чи промисловості. Тому що від дії цього закону залежить експортна виручка, а значить залежить курс гривні і ціни в крамницях. Тобто, якщо просто здавати національні інтереси і за будь-якою порадою з-за кордону діяти, а не виходити з власних інтересів, то ми прийдемо до того, що ми будемо голі босі експортерами зерна, металобрухта, лісокругляка, які не можуть себе прогодувати і постійно живуть на кредити від інших країн. А це неможливо, ми ж з вами це розуміємо. Чи є вже телефонні дзвінки, чи можемо говорити з нашими слухачами? Вітаємо вас, ви на зв'язку? Добрий день. Так, ви в ефірі. Доброго дня. Микола з Закарпаття. Знаєте, я не райнер і не економіст, але, на мою думку, діагноз простий і незмінний. Бідний, дурний, дурний, бідний. У мене, як вельможний пане Галасюк, до вас одне прохання і запитання. Півтора року тому Олег Валерійович в прямому ефірі дав мені одну радикальну пораду. Я людина в зрілому віці і не люблю незароблених справ. Передайте, будь ласка, Олегу Валерійовичу, що вже 25 років весь український народ знаходиться далеко і глибоко в тому місці, куди він порадив мені йти. І запитання коротеньке. Я не бачу вашої партійної символіки, але ваша риторика дозволяє розглядати герб як серп і молот, і радикальна пісня зі словами «Вставай, прокляттям заклінений». Ох, ви наговорили швидко, ви боялися, що ми вас перервемо. Ну, ви маєте право на аргументи, тільки не поспішайте говорити в ефірі нахрапом, тому що дамо кожному висловитися, якщо ви вже додзвонилися. Бачите, з якимись радянськими часами порівнюють вас, напевне, тому що всім радикалам притаманна ось така самовпевнена риторика. Бачите, вже люди починають побоюватися. Це дуже дивно, адже ми пропонуємо в Україні якраз ті реформи, які зробили успішними Сполучені Штати Америки, і Німеччиною, і Японією, і інші країни. Іншого шляху немає. Всі інші шляхи, можна їх перевіряти, але всі вони коштують життя українців, вони коштують втрачених років, втрачених можливостей. Ви бачите самі, куди призводять країну неоліберальні реформи, куди призводить, оцей навіть не можна назвати політикою, просто дрейф за порадами закордонних радників. Вони ведуть до бідності, вони ведуть до статусу сировинної колонії. Тому виправляти це тільки в руках українців. І я вдячний всім, хто підтримує і нашу політику радикальної партії, і тим, хто підтримує якісь інші політичні сили. Але незалежно від цього, ми будемо боротися за добробут кожного українця і за те, щоб Україна мала потужну власну промисловість і економіку, бо тільки тоді ми зможемо бути суверенною країною, якій не будуть вказувати з-за кордону, який нам мати пенсійний вік, кому нам продавати чи давайте, не продавати Віктор, землю, не будемо ліс-кругляк і так далі. Хочу повернутися до закону про металобрухт і про те, що він ще не підписаний президентом. І президент, напевне, може відреагувати на висловлювання Єврокомісії і на незадоволеність Єврокомісії про те, що депутати на це пішли. Так, але ми розраховуємо, що позиція президента буде державницькою, твердою, і що він, згідно Конституції, в 15-денний строк після прийняття закону Верховною Радою підпише його і веде його в дію. І насправді є всі аргументи фахові, які я, як голова комітету промполітики підприємництва і заступник лідера радикальної партії, передав прем'єр-міністру для того, щоб у України була сильна позиція в перемовинах із Європейським Союзом, із Світовою організацією торгівлі, для того, щоб зняти їх застереження, показати, що жодних економічних загроз інших це не несе ні Європейському Союзу, ні нашим іншим країнам-партнерам, і що цей закон, він є абсолютно нагальним для України. До речі, так само, як і закон про заборону на 10 років експорту лісокругляка з України. Є телефонний дзвінок, вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий день. Добрий. Пані Тетяно, я дуже дякую вам за передачі, я дуже люблю ваші передачі і дякую, що ви є на радіо РФ. А до пана Віктора, в мене таке питання. Ви кажете, що багато українців
українців отримують 949 гривень соціальну допомогу. Так я вам хочу сказати, що в мене дуже багато знайомих, які отримують не соціальну допомогу 949 гривень, а пенсію. А це ж порушує статтю 46 Конституції України, тому що згідно цієї статті пенсія повинна виплачуватися на рівні прожиткового мінімуму. От. А соціальну допомогу це отримують люди не в пенсійному фонді, а це в управлінні праці, це ті, хто не мають стажу. То чому ви і ваша партія, Олег Ляшко, не добиваєтесь в першу чергу за тих людей, які отримують пенсію? Влада незаконно платить їм пенсію 949 гривень, тому що вона саме менша повинна бути 1312 гривень. Дякую вам, і претензії абсолютно виправдані. Дуже приємно, що ви розбираєтеся, кому їх пред'являти, бо часто депутатам висувають не те, за що вони відповідальні. Тут жінка цілком має свої аргументи. До речі, вчора нам чоловік говорив про стандарти ООН і про 5 доларів на день і сказав, що мінімум ми маємо отримувати в Україні мінімальну заробітну плату не 3200, а 4200, якщо слідувати стандартам ООН. Дякую за ваше запитання. Значить, ви абсолютно праві. Та ситуація, яка зараз відбувається із пенсіями, із соціальним забезпеченням, коли виплати є меншими за прожитковий рівень, який офіційно встановлений, хоча ми розуміємо, що реальний прожитковий рівень як мінімум вдвічі більше. Це є антиконституційне. Для того, щоб це виправити, ми якраз з Олегом Ляшком, з Віктором Вовком, з іншими нашими колегами подали проект закону про забезпечення мінімальних життєвих потреб пенсіонерів та людей з інвалідністю і захисту конституційних прав громадян. 4998 цей законопроект. Ми вимагаємо його невідкладного розгляду в парламенті. І він якраз передбачає не тільки приведення до прожиткового рівня, як цього вимагає Конституція, а і відновлення індексації і пенсій, і соціальної допомоги. Бо ця індексація, вона була знята відповідною постановою Кабінету міністрів. Це абсолютно не відповідає ні державним інтересам, ні суспільним інтересам, ні реальностям нашого життя, тому ми вимагаємо прийняття цього закону. На жаль, влада досі не винесла його на розгляд. Разом з тим, прем'єр-міністр обіцяє провести відповідне підвищення, але він хоче це зробити тільки восени, для того, щоб загорнути в цю гарну обгортку оцю погану пенсійну реформу. Ми же стверджуємо, що абсолютно немає жодних підстав поєднувати пенсійну реформу з індексацією пенсій і з їх осучасненням. Адже сьогодні в бюджеті тільки за перші 4 місяця цього року бюджет отримав понад 8 мільярдів гривень додаткових коштів за рахунок підвищення мінімальної заробітної платні до 3200. Це те, за що ми боролися з Олегом Ляшком понад півтора роки і слухали, що ми популісти, ми комуністи, ми хто завгодно. І нарешті уряд нас почув і підняв мінімалку. Це дало ресурс, який сьогодні є, понад 8 мільярдів гривень. Цей ресурс має бути скерований невідкладно на підвищення пенсій, в тому числі тим, хто має високий пенсійний стаж, тим, хто отримує мінімальну пенсію, тим, хто отримує взагалі антиконституційно сьогодні менше, ніж 1300 гривень. Тобто ми за це боремося. Я впевнений, що найближчим часом ми це виберемо, адже тут не може бути ніякої дискусії. Виконання конституційних, захисті конституційних прав громадян, більш того, коли кошти в бюджеті є. І ми, до речі, порахували економічно обґрунтовану мінімальну заробітну платню в Україні, яку можна забезпечити за рахунок і розвитку промисловості, і детінізації економіки. Це 5000 гривень. Це те, що ми запропонували парламенту. Сьогодні це теж не сприймаються, кажуть, ні, це нереально, це багато і так далі. Ще рік тому нам казали, що нереально і ніколи не буде 3200. Ми цього домоглися, так само доможемося встановлення мінімальної зарплати 5 тисяч гривень. Це дасть додатковий ресурс, в тому числі для пенсійного фонду. Один зі слухачів пише таке повідомлення. Інколи здається, що якщо нашій опозиції БЮТ, РПЛ і ОПО дати покерувати країною, і якщо вони будуть дотримуватися тих тез, які висловлюють, нас очікує тотальний Радянський Союз з порожніми полицями. Буде безкоштовна погана медицина, будуть регульовані ціни без кредитів МВФ, з мінімальними тарифами на все, без централізації, з дотаціями на всіх і вся. Зрозуміло, у радикальної партії є як прихильники, є люди, які вважають так. Ви можете зараз аргументовано відреагувати? Будь ласка, Вікторе. Дякую за запитання. Значить, по-перше, я не хотів би, щоб ви об'єднували між собою ті політичні сили, які не мають між собою нічого спільного. Що стосується нашого
вашого плану дій, то він є публічним, ви можете з ним ознайомитися. Це відкрите звернення до президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, який зареєстрований цей план економічного розвитку країни на сайті Верховної Ради. Це відповідна постанова Верховної Ради. І він містить абсолютно вичерпний перелік тих дій, які фракція Радикальної партії пропонує як першочергові для економічного розвитку країни, для подолання бідності, для ліквідації того дефіциту інвестицій, які існують, для того, щоб перетворити Україну з країни безробітних і емігрантів на країну, в якій люди будуть бачити перспективу, впевнені в завтрашньому дні. До речі, цей план, зареєстрований у вигляді постанови, не підписали тільки представники двох політичних сил, це «Батьківщина» і «Опоблоку». Тому я на вашому місці не об'єднував би Радикальну партію з цими політичними силами. Дякую. Віктор Галасюк, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, сьогодні відповідав на ваші і мої питання. За добу повернуся до цієї студії.